Віра Павлишина народилась та все життя проживає в селі Москалівка Ярмолинецької громади, яке Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендувала перейменувати. Жінка говорить, із цим рішенням згодна. Я согласна. Ну, таке настало. Ну, я чула колись Москалівка від москаля прийшло. Ще одна корінна жителька Москалівки Діана Мазур також згодна з перейменуванням через асоціацію з державою-агресором. На запитання, якою бачить нову назву, відповідає. В честь, може, якогось воїна назвати, чи в прізвище, не знаю, щось такого, щоб достойне було наше село. Леся Горобець говорить, в процедурі перейменування Москалівки занепокоєна можливими проблемами з документацією. Настає таке питання, що багато документації і буде питання вирішення про зміну. І це на даний час є трошечки проблематично. Період заснування Москалівки – приблизно 15-16 століття, коли ці землі були під владою Польщі. Частина сучасної території села тоді носила назву Вихватинці. Про це нам розповіла вчителька історії місцевої школи Лариса Петращук. Коли вже тут на ці землі прийшли російські завойовники, то мабуть, що назва села пов'язана з назвою солдата російської армії, москаля, як тоді називали, що він поселився в віддаленій частині від села Вихватинці. І, мабуть, що з того часу почалося так називатися це село, тому що саме від цієї назви. Згодом село розширилося і збільшилося, і з'єдналося Вихватинці, і Москалівка стали єдиним цілим. Нині Москалівка є центром одного зі старостинських округів Ярмолинецької громади та об'єднує кілька сіл із населенням понад 1000 жителів, говорить староста Майя Бойко. Москалівка, Коритна і Верхівці. В Москалівці, центр села Москалівці, знаходиться школа, в якій нараховується 100 дітей, дитячий садочок, будинок культури, пошта. Староста каже, поки конкретних вказівок та роз'яснень стосовно процедури перейменування села місцева влада не надавала. Адвокатка Руслана Слободянюк розповідає, за висновком Національної комісії зі стандартів державної мови, територіальна громада рішенням сесії може перейменувати населений пункт, але при цьому обов'язково має передувати громадське обговорення серед його жителів. Неврахування думки жителів є підставою колективного оскарження перейменування в суді, говорить адвокатка. З'явилась ініціатива когось, наприклад, щодо перейменування, потрібно, щоб орган місцевого самоврядування це оприлюднив в себе на сайті. Всі інші його бачать, обговорюють і дивляться, чим це підходить чи ні. На громадському обговоренні жителі населеного пункту також мають право самі обрати нову назву, якщо вона не суперечить нормам української мови та чинного законодавства. Можливих проблем із документацією після перейменування Руслана Слободянюк говорить, не вбачає. Немає законодавчої вимоги стосовно зміни всієї документації кожного мешканця громади. Тільки тоді є вимога зміни документації, коли особа має намір відчужити майно. Тому що в такому випадку, коли це буде договір купівлі-продажу або оформлення спадщини чи договір дарування, будуть вноситися зміни до єдиного державного реєстру прав власності нерухоме майно. Коли вже є рішення, дійсно і змінено вже по цьому рішенню назву населеного пункту, особа має право зібрати ці документи і звернутися, ну і ще документи, які підтверджують свою прописку місця реєстрації, звернутися через органи ЦНАПу. За її словами, якщо назва населеного пункту підпадає також під закон про декомунізацію, рішення має приймати Верховна Рада України. Нагадаю, Національна комісія зі стандартів державної мови 22 червня 2023 року рекомендувала змінити назви 35 сіл на Хмельниччині. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельниччина.